На позачергову 16-ту сесію Ратмістрівської сільської ради 7-го скликання зібралося 11 депутатів. Прийшли й жителі села. Адже саме на цьому зібранні офіційно голова місцевої виборчої комісії мав оголосити, хто ж найближчі кілька років очолюватиме роботу сільської ради ще й органу місцевого самоврядування в селі. Ім'я того, кому громада вірила життя рідного села, озвучив голова виборчкому. 1649 виборців по списках. З цих людей 893 чоловіка взяли участь у виборах. Тобто це ті люди, які зробили своє волевиявлення. Це 54% від всіх виборців нашого села. На вибори подали, на посаду голови сільської ради подали 5 чоловік свої кандидатури. Це Баріна Аїда Євгенівна, Громов Сергій Григорович, Косенко Олег Вадимович, Священко Людмила Віталіївна та Синякуб Світлана Миколаївна. По результатам виборів за Барінову Аїду Євгенівну проголосувало 10 мешканців нашого села. Це близько 1,1%. За Громова Сергія Григоровича проголосувало 252 чоловіка. Це в процентному співвідношенні 28,2%. Це цифри по кількості тих людей, які зробили своє волевиявлення. За Косенка Олега Вадимовича проголосувало всього-навсього 8 чоловік. Це навіть немає 0,9%. Менше. За Священко Людмилу Віталіївну проголосувало 328 виборців. Це 36,7%. Тож роботу Ратмістрівської сільської ради очолила Людмила Священко. Звертаючись до присутніх, новообрана голова найперше подякувала односельчанам за висловлену їй довіру. Надіюсь, що наша співпраця буде плідною. Сподіваюся, що разом з вами наші спільні зусилля приведуть до процвітання і добробуту нашого села. Основним девізом моєї програми було «Разом ми – сила». І я надіюся, що ми разом з вами зробимо наше село одним з найкращих в Смілянському районі. Приїхав привітати нового керівника Ратмістрівської сільської ради і голова Смілянської райради Володимир Грошев. Хочеться, щоб ви працювали для громади, на користь громади, щоб примножували все, що тільки можливо в вашому селі. І взагалі, щоб розуміння людей було завжди і у вас, і у людей це порозуміння залишалося, тому що люди – це пріоритет, який повинен стояти перш за все на нашому плані, тому що ви – місцеве самоврядування і ми. Володимир Грошев також передав вітання голови Черкаської обласної ради Олександра Вільбівця та вручив новому керівнику села символічний дарунок. Щоб ви пам'ятали, що ви працюєте на Тернах і Смілянщина наша одна з вами єдина. Тому і Ратмістрівка для нас не залишається розкритою, тому що ми спільно разом з вами повинні працювати як на вашу громаду, так і на всю громаду нашої Смілянщини, Смілянського району. Тому ми вас вітаємо з перемогою і даруємо вам цей герб. Дякую. Приїхали привітати нову колегу і голови сусідніх сільських рад. Вони пообіцяли Людмилі Свяченко всіляку підтримку та допомогу, адже після привітань на неї чекає щоденний обов'язок приймати виважені рішення, бути справедливою та принциповою та, головне, працювати на громаду і зберегти довіру людей. Інна Шльга, Олег Салтаков, спеціально для Агенції Теленовин.